Нещодавно Збройні сили України вибили окупантів з острова Зміїний, а Міноборони РФ, намагаючись виправдати поразку, назвало втечу своїх військових жестом доброї волі. Та що думають про відступ окупаційних військ самі росіяни? А как его оценивать? Всегда же есть две версии, да? Версия Министерства обороны и другая. Вот я придержусь другой. Но я не думаю, что это был вывод. Ну, честно говоря, я об этом не слыхала. И не знаю, где располагается этот остров. Но все, что касается политики нашего государства, я считаю, что она правильная. Военным виднее обстановка. Так надо, значит. Давно пора было вывести, вообще нечего было заводить туда. Самое ужасное, зачем они туда вчера фосфорными бомбами кидали? Совсем обалдели уже. А в Білгороді цього тижня прогриміло кілька вибухів, внаслідок чого загинуло 5 людей та зруйновано кілька будинків. Губернатор області повідомив, що спрацювало ППО. Згодом залишки російської ракети «Панцирь-С» очевидці знайшли на місці події. Ймовірно, росіяни обстрілюють свої території, щоб прискорити мобілізацію. А губернатор натякнув місцевим жителям, що вибухи будуть продовжуватися й надалі. То, что сейчас случилось, да, конечно, крайне сложная ситуация. Поэтому сказать о том, что я вам сейчас скажу, что больше никогда не будет, не могу. Крім того, російські міста страждають і від ракет, які окупанти запускають по території України. Неодноразово вони падали в Росії одразу після пусків, от як вчора у тому ж Білгороді. Я надеюсь, нигде не писать. Да, сейчас будет дом. Она не взлетела. Она закрутила. Вы видели? Да. Что с ней? Да что ж ты у нас-то спрашиваешь, блядь? Уже второй раз. Ничего страшного, все равно. А в Таганрозі на житловий будинок упав російський безпілотник, внаслідок чого будівля згоріла. Просто, Никит, ты понимаешь, оно вот так вот от Над нами головой. упало. Хера, твою мать. Да, Да, это самолет был. самолет вот тут, он просто зацепился за трубу и полетел, упал. На Кримському мосту російські окупанти провели навчання щодо його захисту від можливого ракетного удару. Під час тренувань вони використали димову завісу, щоб його замаскувати. Та про навчання не попередили водіїв, внаслідок чого виникла масштабна ДТП. Опа, притормозить. В жопу нам никто не заехал. Сейчас ёб твою мать. Ёб твою мать, сзади. Сука! А на білбордах багатьох російських міст розмістили геніальну рекламу, де спочатку можна побачити фото так званих героїв-освободітелів, вбитих в Україні, а після цього рекламу знижок на утилізацію. Все правильно, саме утилізація чекає на всіх вбивць та мародерів, що прийшли на українську землю. Патріотичний крінж відбувся і в Ростовській області. Ось так російські трактористи вирішили підтримати армію окупантів у війні. Такие пацаны есть у нас в стране. Знают, пусть враги все знают, Кондолиза Райс. Никогда требья натовская не возьмете нас. Выпил С2H5OH. Та не скрізь так палко підтримують окупантів. Російські солдати жаліються, що їм відмовили в обслуговуванні у столичному автосервісі. Заехал я в ближайший автосервис города Москвы, обратился к ним, так скажем, за помощью в виде помощи снять мне третий ряд сидений в этом автомобиле. На что мне ответили нет. Я тогда попросил ключ, чтобы осуществить, так скажем, ремонт автомобиля самостоятельно. Мне сказали, так как я в военной форме, военный человек, оказывать услугу никто не может. Для участі у війні проти України окупанти почали вербувати в'язнів. У ПВК «Вагнер» відкрито набирають до своїх лав злочинців з виправних колоній Санкт-Петербурга. За півроку зекам обіцяють амністію та 200 тисяч рублів, але попереджають, що з України повернуться далеко не всі. У разі загибелі їхнім рідним обіцяють виплатити 5 мільйонів рублів. Однак умови співпраці вагнерівці відмовляються фіксувати документально, тому, вочевидь, і не збираються виплачувати кошти, а ув'язнених хочуть використати як гарматне м'ясо.
А на тимчасово окупованих територіях Донбасу триває примусова мобілізація до ворожої армії. Цього разу російські окупанти намагаються відправити на війну курсантів Академії МВС у Донецьку. Щоб вони не стали гарматним м'ясом, їхні матері намагаються врятувати синів від мобілізації. Девочки, вот у меня только один вопрос. Но они же у вас закончили не консерваторию, хотя с консерватории бригада в Мариуполе, уже есть погибшие, к сожалению. Это силовой блок, вы понимаете? Но они же не на ВВ учились, они учились на КП, некоторые на КОБе. Я не понимаю, следователи. Ну, есть следователи, отбирали. Мне об этом неизвестно. Поэтому мы и договорились, что вы придете в среду. До среды я сделаю запрос в академию. Я поеду еще раз в МВД. Я узнаю в корпусе, куда их распределили. И в среду я вам смогу сказать юридическое основание нахождения их там. Також на відео можна побачити, як неадекватні вояки погрожують зброєю навіть дітям. Я все себе убери. Меня бросили. Хотя я... Он на ребенка? Да ты еще на ребенка? Так вот что могут сделать? Ты что, скотина, себе в голову? А в Росії дітей активно готують до війни з дошкільного віку. Так у Псковській області провели захід на підтримку війни з Україною, де виступили 5-річні діти у військовій формі та зі зброєю в руках. 6, 7, 8. Группа направо. К автомату повернули голову. Раз, два. Прежде вы люди! На марше, где аплодисменты! Росія знову у вогні. У Якутії за останні дні згоріло майже 40 гектарів лісу, 70% з яких навіть не намагаються погасити через недостатню кількість рятівників. Дійсно, навіщо тушити пожежі, якщо можна всі сили перекинути на війну в Україну? А в Туві сталася пожежа на складах з будматеріалами. Згоріло приміщення площею майже в 3000 квадратних метрів. У Москві ФСБ увірвалося у квартиру чоловіка, який переслав кошти у благодійний фонд «Повернись живим». Його звинуватили у державній зраді. У відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну більшість західних країн запровадили санкції проти агресора, внаслідок чого РФ зазнала різкого економічного спаду. Однак Кремль переконує про їх неефективність. Та як насправді змінилося життя росіян з початку війни. Ну, на ценах это отразилось, конечно, хорошо. Цены подняли. Ну, а почему? Да у нас даже, допустим, хлеб подорожал. Сейчас я в автобусе ехал, автобус подорожал. Был 21, стал 27. Это что? Вот, например, началась эта спецоперация. Почему подняли цены внутри страны? Что произошло? Это все, это задница полная. А російські пропагандисти вкотре продемонстрували своє справжнє обличчя. Вони у прямому ефірі розмірковують, як і кому планують вивозити викрадений український урожай з тимчасово окупованих територій України. Сейчас вот в Херсонской области, которая, как известно, аграрная область, аграрный край, там уже начинает поспевать урожай. Вот весь мир переживает, что будет продовольственный кризис. Слава богу, нам переживать об этом незачем. Более того, мы можем с миром поделиться с теми из этого мира, кто будет вести себя прилично.